мене звати Кароліна, і в цьому відео я би хотіла зробити огляд на гравюри або скретч картини від українського бренду Додо. Гравюри доступні на різні теми в двох розмірах. Перший варіант – це картка розміром 29 на 21 см. Та другий варіант – набір із трьох карток розміром 20 на 20 см. До кожного набору входить спеціальний інструмент – штифель. Перевагою гравюр бренду Додо є їх виконання, оригінальний дизайн, якісні матеріали та можливість для творчості. Для того, щоб малюнок ожив, за допомогою штихеля необхідно зняти верхній шар картини, акуратно царапуючи по малюнку. Гравюри дійсно зроблені для дітей. Вони кольорові, з цікавими малюнками, а ще їх можна зробити яскравими як повністю, так і частково. Такого я не бачила ніде. Ось який результат я отримала. Це дуже захопливо.